Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. Сьогодні разом із колегами працюємо на Харківщині та в місті-герої Харкові. Головна тема поїздки – це відновлення. Цього року ми починаємо термінове відновлення за 5 пріоритетними напрямками – відбудова енергетики, житло, розмінування, критична та соціальна інфраструктура, допомога приватному сектору для відновлення економіки. Сьогодні говоримо про виклики, проблеми та перспективи, та маємо рішення, які дозволять прискорити відбудову. Перше – це доручення про створення у низці міністерств та 11 областях посади заступника міністра або заступника голови обласної військової адміністрації з питань відновлення. Мова йде про міністерства, які реалізовують проекти відновлення, та про 11 регіонів, які найбільше постраждали від війни, зокрема Харківщина. Російські терористи завдали Україні значних руйнувань. Аби відновити все швидко та якісно, нам потрібна нова архітектура відновлення. У нас вже є віце-прем'єр-міністр з відновлення, створене відповідне агентство. Тепер започатковуємо посади заступників з відновлення у міністерствах та на місцях. Це дозволить пришвидшити процес підготовки проєктів і зробити ці проєкти якіснішими, швидше їх реалізовувати. На одному з попередніх засідань уряду ми дали старт експериментальному проєкту про комплексне відновлення 6 населених пунктів. На Харківщині це село Циркуни. Рік тому у травні цей населений пункт звільнили українські війська. Сьогодні ми були у Циркунах, говорили з громадою, готуємо спільний план відбудови. Бачимо, що люди повертаються, працюють, планують. Уряд буде допомагати і на рівні громад, і на рівні домогосподарств. Ми вже дали старт великій програмі «Є відновлення». Це грошова допомога для ремонту житла, яке було пошкоджено через бойові дії. Там, де можна відновити будинки, будемо допомагати з ремонтом. Мова йде про можливість отримати до 200 тисяч гривень на будівельні матеріали чи на замовлення ремонтних послуг. Станом на сьогоднішній ранок за програмою «Є відновлення» маємо вже 5575 прийнятих заявок. Це за 2 дні роботи програми. Впевнений, цей проєкт стане показовим прикладом того, що відбудова проходить швидко та ефективно. Стосовно родин, які зробили ремонт своїми силами, то працюємо над рішенням надання компенсацій. Відповідне завдання поставлене віце-прем'єр-міністру з питань відновлення, Міністерству інфраструктури та Агентству з питань відновлення. Президент України Володимир Зеленський поставив чітке завдання забезпечити рівність у допомозі. Наступною програмою в житловій сфері стануть сертифікати для тих, чиє житло було повністю зруйноване і вже не підлягає ремонту. Працюємо над деталями цього проєкту також. Одна з найбільш постраждалих від російського терору сфер – це енергетика. Збитки колосальні. Сьогодні ми відвідали Харківську ТЕЦ і на власні очі побачили руйнування, поговорили з енергетиками про потреби. Будемо допомагати, аби все працювало як треба до наступної зими. Зараз на засіданні ухвалимо рішення про розширення програми пільгового кредитування 5-7-9. Тепер нею зможуть скористатись теплоелектростанції та теплоелектроцентралі, аби відновити пошкоджене через бойові дії обладнання. Також на Харківщині та ще в 4 регіонах розпочали реконструкцію об'єктів та мереж теплопостачання. Готуємо пілотні проекти для децентралізації енергосистеми. Шукаємо ресурси та можливості, аби зробити все вчасно до наступного опалювального сезону. На порядку денному маємо ще рішення щодо відбудови. У межах платформи президента України Володимира Зеленського «United24» буде відкритий новий напрямок для збору коштів – це гуманітарне розмінування. Сьогодні офіційно затвердимо це на рівні змін до указу президента. Спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку готуємо проєкт відновлення залізниці. Ухвалюємо рішення про залучення від Європейського банку реконструкції та розвитку 200 мільйонів євро для «Укрзалізниці». Це кошти для закупівлі обладнання, необхідного для відновлення залізничних коридорів з ЄС, покращення пасажирських перевезень та закупівлі додаткових локомотивів. Продовжуємо подальшу підтримку регіонів через виділення коштів на компенсацію за спожиті комунальні послуги під час розміщення переселенців у будівлях державної та комунальної власності. Виділяємо на це чергові 220 мільйонів гривень, допомагаємо тим, хто допомагає українцям, які вимушено покинули домівку через війну.
Сьогодні також відвідали Циркунівський ліцей. Там тривають роботи із відновлення та будівництва нового укриття. Діти хочуть навчатися, багато родин готові повертатись, якщо будуть розуміти, що навчання можливе у безпечному середовищі. Тому це проєкт особливої відповідальності і особливого контролю з боку уряду. На одному з попередніх засідань ми виділили 2,5 мільярди гривень додаткової субвенції, 1 мільярд було виділено на закупівлю автобусів у школи і 1,5 мільярда гривень на організацію і будівництво бомбосховищ для освітніх закладів. Харківщина отримає найбільшу суму з усіх регіонів для таких проєктів – 225 мільйонів гривень, тобто ресурси надані. Очікуємо, що на місцях все зроблять швидко та якісно, спільно з Міністерством освіти є таке нагальне завдання. Робимо все, аби одночасно реалізувати сотні програм та проєктів у всіх пріоритетних сферах відновлення. Починаємо відновлення України вже зараз. Працюємо заради перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Героям слава!